До чергової частини надійшло повідомлення від чергового лікаря Комітетівської районної лікарні про те, що до лікарні доставлена жінка з численними травмами тулуба та голови. Дана жінка, не приходячи до тями, померла. В результаті проведення першочергових заходів було затримано раніше судимого чоловіка віком біля 30 років, який при допиті пояснив, що він з вищевказаною жінкою розпивав спиртні напої. В результаті розпивання спиртних напоїв між чоловіком та жінкою виникли сварки. Під час сварок чоловік спричинив жінці численні тілесні ушкодження, після чого скрився з місця злочину. Працівниками комітетівського відділку поліції було затримано даного чоловіка та в порядку статті 208. Порушено кримінальне провадження за статтею 121 частини 2 Кримінального кодексу України. Где-то часиков 7 утра я заїхав у гості туди, до Аркаша. Його не було, він був на роботі. Ну, а жінка просила, чи є у мене гроші, щоб взяти похмелитися. Тоді вона мені предложила вступити по я з ним. Ну, раз так, то вступив. Вона захотіла ще і водки, і ще отношення. Ну, мені цього не захотів, не понравилось. І там до цих конфліктів вона почала мене обзивати там очень такими страшними словами даже. Ну і так не произошло все. Все, випили і в соответствии п'яно, це все по п'янки так і произошло.